потрібно буде до цього м'яча. Дуже спірна заява. Мені здається, що це було зробити складно, навіть незважаючи на те, що Домінгес, ну, справді пробував не сильно, а пробував на точність. Однак різким вийшов цей удар. В будь-якому разі головне, що динаміці у другому таймі зовсім іншою командою були, ніж у таймі першому. Змогли додати у швидкості і розірвати Рубін. Пас у центр. Папагує відпрацьовує тут. Динамівці проходять через центр. Мілевський. Горяїнов. І все ж таки м'яч літає у ворота. Гіоане на добуванні. І це гол. На 15-й хвилині динамівці таки пробивають оборону через центр. Тіберіо Гіоане відзначається. Ну і ось всі прибігли вітати румунського легіонера. І з цим забитим м'ячем, знову ж таки, як не згадати, що Тіберіо Гіоане у матчі проти Ліги Чемпіонів дуже добре вписався в гру і віддавав передачі, після яких забивали м'ячі. Дивимося із спайдеркама. Ось цей пас. З цієї позиції все чітко, не було положення поза грою. Можемо подивитися ще з боку. Мілевський почав обігрувати Горяйнова. Гусів, звичайно, треба відзначити його. Пас, розріз і тут провал оборони. Ну тут, ви знаєте, все ж таки зачепив, до речі, за ногу Горяйнова Мілевського. Тому були підстави для того, щоб призначити і пенальті у арбітра зустрічі. Але, ну а ми повертаємося, звичайно, до матчу Металіста. Пас на Шевченка. Шевченко по центру побореться за м'яч. Ні. Зараз Ярмоленко опиняється. І зараз м'яч уже у воротах. Гол! І це Андрій Шевченко. І Олег Гусів, безсумнівно, Олег Гусів. Звичайно ж, даруйте мені, тут уже в емоціях. Олег Гусів забиває цей другий м'яч на 22-й хвилині другого тайму. Зараз будемо мати остаточну статистику, яка хвилина упродовж гри. І ми бачимо з вами фаєр-шоу від вболівальників Київського Динамо. Дивіться, тут Шевченко не дострибнув до цього м'яча. Березовчук відкинув м'яч перед собою. І от тут уже Гусів добив м'яч у ворота. Ще раз дивіться. Звичайно, Березовчуку треба було зіграти уважніше. Впав абсолютно з власної ініціативи Ярмоленко. Якраз коли я почав про це говорити, що Ярмоленко впав. І чому він впав? А в нього вийшла передача. Ну це справді іронія. Кумедна ситуація. Ну от знову ж таки багаття, на якому гріються.